лавку місту. У Миколаєві поруч з парком «Перемога» небайдужі містяни облаштували алею автомобілістів. Ідея проєкту з'явилася ще 3 роки тому, проте втілити її у життя вдалося тільки зараз. До акції долучилися 7 місцевих підприємців-автолюбителів. Кожен з них придбав власним коштом одну з лавок та встановив на новоспеченій алеї. Вибрали для благоустрою ділянку, яка цього найбільше потребує. Поняв, що тут нет на території від університету до горсовета нет ні одної локації, де можуть люди где-то присесть, да? Ми вибрали це місце з ініціатором цієї затії Василием Валенковим, який довго об этом думав. Буде до того моменту, поки вона не буде передана на баланс місту, ухаживать і обслуживать ці скамеечки, вибрасувати будуть його працівники із урн мусор. Окрім встановлення лавок та урн, на алеї ще висадили деревця. Зараз їх 7, але у майбутньому планується поповнення. Перша висадка у нас поки 7 саджанців. Це кльони і одна хвойна. Значить, ёлочка у нас буде. Чому поки 7? Тому що вот эта центральная часть этой территории, вот алея автомобилистов, она ещё будет у нас благоустраиваться дополнительно. До кожної лавки прикріпили табличку з ім'ям того, хто дарує її місту. Серед небайдужих містян ми познайомилися зі Світланою. Призываю всех людей, которые хотят поставить скамейки, именно это всегда можно сделать. Всегда есть люди, организации, которые готовы вам в этом помочь и поддержать это. Пожалуйста, приходите, отдыхайте, наслаждайтесь. У подальшому на алеї планують висадити квіти та встановити ще кілька лавок. Наталя Забазнова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.